Сьогодні 7 вересня, і як завжди у цій період до вашої уваги добірка новин на телеканалі М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю. Сьогодні розповідатимемо про таке. Двоє людей загинуло у ДТП на трасі Київ-Чоп біля села Глибоке Ужгородського району. В Україні змінився порядок перетину кордону з дітьми. На будмайданчику в Ужгороді впав кран, зламавши ліхтарі та ялинки. Навчальний рік у Вільховатому на Рахівщині стартував у новій школі. Через зміну напрямку вітру на адмінмежі з Кримом 37 українських прикордонників отримали отруєння. П'ятьох із них направили в госпіталь в Одесу, а пункти пропуску Каланчак і Чаплинка закрили. Про це повідомив голова Херсонської обласної держадміністрації Андрій Гордієв на зустрічі із населенням Каланчацького району щодо наслідків викидів на заводі титанові інвестиції в Армянську на території анексованого Криму. За даними та інформацією працівників заводу з самого Армянська, дуже велика кількість працівників на лікарняному. По самому Армянську велика концентрація сірчастого ангідриту, велика кількість скарг серед мешканців міста, цитую його, газета «Херсонщина» за день. Окупаційна влада вивезла дітей, дуже багато людей взяли дітей та поїхали в Україну на материк, додав Гордієв. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться вчасно, запасів газу достатньо. Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Я кілька років чую, що опалювальний сезон не розпочнеться. Не лякайте людей, країна до опалювального сезону готова. Відповідальність за вчасний пуск газу на муніципалітетах, жодних проблем не бачу, а запаси газу у сховищах є, по електроенергії питань немає, сказав Гройсман. Він нагадав, що уряд проводить переговори із Міжнародним валютним фондом щодо оптимальної ціни на газ для населення. Юлія Тимошенко пояснила, як знизити ціни на газ для населення. Про це лідер Батьківщини написала на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, судячи з останніх заяв прем'єр-міністра, уникнути чергового суттєвого підвищення ціни на газ українцям не вдасться. Лідер партії переконана, будь-яке підвищення ціни на газ остаточно вб'є і бюджет країни, і бюджети родин. Мільйони українців просто не зможуть платити, їм і зараз немає чим оплачувати комунальні рахунки, навіть до початку опалювального сезону. Де людям брати кошти? Державний бюджет також не витримає додаткове навантаження. На цей рік закладено 71 мільярд гривень на субсидії. А до кінця року, навіть за чинних тарифів, реально знадобиться ще на 7 мільярдів більше. До того ж, доходи бюджету не виконуються, написала політика. Вона закликала керівництво держави переконати Міжнародний валютний фонд в абсолютній недопустимості підвищення ціни на газ. Юлія Тимошенко також зазначила, що після приходу до влади її команди вони негайно знизять тарифи до рентабельної адекватної ціни – 80-90 доларів за тисячу кубометрів. У селі Порошково Перечинського району продовжили карантин на наступний тиждень. Причиною, нагадаю, став спалах менінгококової інфекції. Районна комісія із техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішила, сільська школа не працюватиме з 8 до 14 вересня. Сільській раді рекомендували також продовжити карантин у дитсадках і заборонити проведення масових заходів. Відділ освіти райдержадміністрації щодня перевірятиме відвідуваність в інших школах Перечинщини. Як відомо, від менінгококової інфекції у лікарні померла 8-річна дівчинка із Порошкова. Її брат потрапив до реанімаційного відділення. Ще 9 хворих, за останньою інформацією, уже виписали із лікарні. Двоє людей загинуло у ДТП на трасі Київ-Чоп біля села Глибоке Ужгородського району. Сьогодні зранку там зіткнулися легковий ВАЗ, вантажний ДАФ і мікроавтобус Мерседес Спринтера. На місці померла пасажирка легковика, 41-річна жителька селища Середнє. Водій ВАЗ, також мешканець Середнього, помер у лікарні від отриманих травм. Госпіталізований також водій мікроавтобуса. На даний момент поліція ще працює на місці події, вона встановлює всі причини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Виймати потерпілих з їхніх транспортних засобів допомагали рятувальники. Попередня правова кваліфікація – це стаття 276 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, які призвели до травмування і смерті осіб.
Ужгородський міський голова Богдан Андрієв перебуває на роботі та продовжує виконання своїх обов'язків, повідомила прес-служба міської ради. Як відомо, Ужгородський міськрайсуд вирішив взяти Андрієва під варту на 60 діб, визначивши розмір застави – 440 тисяч гривень. Заставу внесли того ж дня. Причиною для рішення суду стала підозра прокуратури в причетності міського голови до розтрати 6,5 мільйонів гривень при реконструкції історичної пам'ятки «Совине гніздо». Сам Андрієв із ухвалою міськрайсуду суду не згоден, своєї вини не визнає і стверджує, що його діями не було спричинено шкоди державним чи громадським інтересам, тому подаватиме апеляційну скаргу. Політичним замовленням вважає справу про зловживання в Совиному гнізді голова Закарпатської обладміністрації Геннадій Москаля. Учора в суді він пропонував взяти Богдана Андрієва на поруки, а сьогодні опублікував заяву на своєму офіційному сайті. За словами Москаля, історико-культурний центр «Совине гніздо» досі не зданий в експлуатацію. Мільйонні ж збитки, вказані у підозрі, як стверджує чиновник, нічим не підтверджені. За висновком Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України, не були знайдені підтверджуючі документи на роботи на 40 тисяч гривень. Однак і ці гроші були використані на засоби протипожежної безпеки. Аудит польської сторони, яка співфінансувала проєкт, також вказує на правильність усіх виконаних робіт. Один з батьків може вивозити дитину за кордон без дозволу іншого. В Україні змінився порядок перетину рубежів. Які ще вимоги набрали законної сили та що зміниться у зв'язку з новими правилами виїзду, розкажуть мої колеги. Кабінет міністрів вніс зміни до правил перетину державного кордону громадянами України з дітьми. Про це йдеться у постанові номер 619, опублікованій на урядовому порталі. Без нотаріально засвідченої згоди другого з батьків здійснюється у разі пред'явлення довідки, виданою Державною виконавчою службою України щодо заборгованості сплати аліментів протягом 4 місяців. Якщо місце проживання батька відомо, він не ухиляється від сплати аліментів та належно виконує свої обов'язки, його необхідно поінформувати про поїздку. Якщо батько не має, той, що не їде з мамою з дитиною, не має заборгованість аліментів, то його мама до поїздки повинна повідомити рекомендованим листом, в якому вказати ціль поїздки, мету поїздки і саме куди вона їде, наскільки часу. При тимчасовому виїзді з України перевірятимуть особу, з якою їде дитина у єдиному реєстрі боржників. Якщо ж вас там знайдуть, то у виїзді буде відмовлено. Нотаріальний дозвіл до нотаріуса звертається, нотаріус посвідчує таку нотаріальну згоду і цього документу достатньо. В документі такому обов'язковою умовою є визначення конкретної цілі, куди йде мама або батько з дитиною, і період перебування в місті. Тобто це одноразовий дозвіл. Багаторазовий дозвіл не передбачений законом. Раніше суди помилялися, виносили такі рішення. Однак зараз практика є чітка про те, що дозвіл може містити тільки один виїзд дитини. Тобто кожен раз мама повинна отримати новий дозвіл. Павло Мельник розповідає, у яких випадках дозвіл для матері від батька на виїзд дитини за кордон не потрібен. В разі, якщо мама йде до одного місяця на перебування за межами України, то достатньо тільки повідомлення батька. Тобто, якщо вона надіслала йому рекомендований лист, вказала в цьому листі місце прямування, час перебування за межами України, цього документу достатньо для того, щоб вийти за межі України. Люди, які перетинали кордони з дитиною цього року, кажуть, що жодних проблем при подорожі не мали. Без проблем, нічого. Дуже питання, який паспорт є за кордони, біометричний і до побачення. Нам перевірили, подивилися на дитину, на паспорт батьків і все. Юристи також наголошують, що відсутність можливості перевірити в єдиному реєстрі боржників наявність таких відомостей не може бути підставою для відмови особі у перетині державного кордону. П'ятьох причетних до підриву ресторану на Прикарпатті затримала поліція Івано-Франківська. Троє з підозрюваних – жителі Закарпатської області. Вибух стався учора вночі в місті Косів, пошкодивши приміщення залу. Поліцейські за 9 годин розшукали і затримали групу причетних до злочину. Це чоловіки віком від 23 до 60 років, двоє з них – мешканці Косівського району, а троє – із Закарпатської області. За умисне знищення або пошкодження майна розпочато кримінальне провадження. Карається таке позбавленням волі на строк від 3 до 15 років. Операцію «Зброя та вибухівка» розпочала поліція Закарпаття. Вже є перші результати. В Ужгороді вилучили гранатомет і кількасот набоїв, а на Мукачівщині – патрони і рушницю.
53-річний іноземець спробував продати патрони, а саме 129 штук набоїв 48-річному мешканцю Ужгорода. В нього є ще сховок. Обстеживши цей сховок, там виявили 250 патронів і гранатомет. В селі Косино Мукачівського району чоловік намагався продати 160 патронів. На Тячівщині та в селищі Середня Ужгородського району також знайдено незареєстровану зброю. В громадянина вилучено обріз і мисливську рушницю, яка не зареєстрована. Тобто це два випадки в різних селах. Крім цього, в Мукачівському районі також ще був випадок виявлення і вилучення пістолета, на які дозволу чоловік не мав. За всіма фактами у поліції відкрили кримінальне провадження. Покарання за незаконне поводження зі зброєю – від штрафу до 5 років позбавлення волі. У поліції підкреслили, що заборонених предметів в області не побільшало. Просто після довгих напрацювань їх почали активно вилучати. В Ужгороді місцеві мешканці не змогли пройти повз чужу біду. Жінці Безхатько, яку знають в одному із мікрорайонів міста, взимку ампутували палець через обмороження. Тепер ситуація погіршилася, нога почала буквально гнити. Те, що побачили наші журналісти, вразило і їх самих. У наступному сюжеті будуть кадри не для слабких. Виходь із нами. Бери сумочку та йдемо. Кладеться на бам, та підемо і туди. Це що? Курточку посторожить, не крадуй. Добренько, бери сумочку і пішли з нами. Після довгого умовляння поліцейських 47-річна пані Діана погоджується поїхати до лікарні. Без її згоди ми нічого зробити не можемо, він скоро, щоб її забрала. Ну, потім все ж таки після 40 хвилин мовлянь її швидка забрала, як ви бачите. Ну, надіємося, ногу перемотають і все буде добре. У жінки гангрена ноги це добре видно. Мотає там вже переговорити з Боженою, все буде добре. Вона без даху над головою мешкає на вулиці в одному з мікрорайонів Ужгорода. Тут місцеві її добре знають. Вона час від часу допомагає тутешнім продавчиням. Поки не почали реконструкцію базара, вона десь там нікому не мішала, допомагала. Тут ще люди торгують. Ну, от така ситуація. Два дні назад її вже скорая забирала. Що там, як там, неізвісно. Ну, к сожалению, немножко у нас медицина не така. Взимку через обмороження їй ампутували палець, саме ця нога й почала загнивати. Ще тоді Борис Шквара не пройшов про збіду жінки, та саме він відвіз її до лікарні. Тоді була надія, що все минулося. Проте, як видно, нині знову довелось викликати жінці швидку, рідних вона не має, тож допомоги чекати нема звідки, окрім небайдужих. Коли одрізали їй палець, почалося якась, щось значилося, бо вона не має умов для проживання, що на вулиці, де вона помиється, нічого. Вона за себе не переживає, вона гниє, нога гниє. І вона сидить собі, мене не треба нікуди. Її треба якусь заставити лікувати. Чоловік розповідає, звертався до міської ради та судзахисту, але результату жодного, мовляв, без документів нема про що говорити. А подбати сама про себе вона не може, навіть не усвідомлює, в якій халепі та що коїться довкола. Діана, як ви почуваєте? Ви відчуваєте якийсь біль? Хоч щось? Ні? Абсолютно. Лікар-хірург констатує, нога в Діани у важкому стані, шансів, що її не ампутують, дуже мало. Гнійно-некротичні обширні рани, запущені, тривалий процес. Буде зараз проведена санобробка, госпіталізована, надана терапія, потім буде розбиратися, можливо, навіть це закінчиться ампутацією кінцівки. Наступні кадри не для слабодухих, людей зі слабкими нервами просимо не дивитися. Для чого притулку не є в Ужгороді? О, а? Чого не є притулку? А тепер ви кажете. Людина гниє. Тупо на дворі лишили її догнивати. Під час останнього лікування жінка самовільно втікала з лікарні, а примусово тримати її там ніхто не має права. Вони просто втічуть. Вже було таке. Вони втікають. Ми їх тут помиємо, обробимо, справимо відділення, і вони втічуть. Вона неодноразово зверталася до нас у лікарню, надавалася їй допомога, але в такому стані вона попадає вперше. Коли вже от вони доводяться до певного нормального стану, відгодовуються в першу чергу, відсипаються, підліковуються, потім вони виписуються. Але, на жаль, проходить певний проміжок часу, короткий, і вони повертаються знову до нас. Психологи кажуть, що таким соціально незахищеним особам дуже важливо допомагати, адже вони звикли жити на вулиці і не звикли спілкуватися з іншими.
Дуже, на жаль, мало звертають увагу на таких людей. Це є велика соціальна проблема. Добре, що знаходяться такі люди, які привозять. Їм дуже велике спасибі і має дякувати держава таким людям, тому що це завдання насправді держави. І допомагати, і відкликатися, і не проходити повз – це дуже важливо. Після огляду медики приведуть Діану до ладу та почнуть лікування. Кажуть, такий період подібні інциденти бачать ледь не щодня. Але проблема залишається в тому, що після лікування пані Діані і таким, як вона, просто нема куди піти. Єдиною домівкою знову стане вулиця і надія, що в разі біди перехожі не пройдуть повз. Ділянку дороги Тур'я-Поляна-Полянська-Гута відремонтували у Перечинському районі. Роботи з капітального ремонту почали з боку Поляньської Гути, повідомив голова Закарпатської обладміністрації Геннадій Москаля. Суцільним асфальтом вкрили ділянку основної дороги, з'їзд, а також майданчик розвороту. Востаннє там проводили ремонт ще за радянських часів, у 1989 році. Джерелом фінансування робіт став дорожній фонд. В Ужгороді знову стартує бюджет громадської ініціативи. Проєкти можна подавати з 10 вересня по 10 жовтня 2018 року, заповнивши форму у системі «Громадський бюджет». У міськраді виділили дві категорії проєктів – це загальноміські, які мають бути спрямовані на впровадження сучасних інноваційних технологій, соціально-культурний розвиток міста та бути доступними для всіх мешканців. Загальна вартість реалізації таких проєктів складає від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. На такі проєкти виділяється 65% загального обсягу бюджету. Локальні ж проєкти – це проєкти комунального значення, реалізація яких стосується вулиць, приміщень або територій освітніх та медичних закладів, територій ОСББ та інших комунальних установ і їхніх приміщень, та не передбачають фінансування у сфері поточного та капітального ремонту, ремонту дорожнього покриття і тротуарів. Загальна вартість реалізації таких проєктів складає від 50 до 500 тисяч гривень. В Ужгороді впав будівельний кран. Він перевернувся біля будівельного майданчика поблизу обласного муздрамтеатру. При падінні кран пошкодив два ліхтарі та дві сріблясті ялинки. Металева конструкція відтяла частину гілок дерев, які ростуть на газоні біля театру. Докладніше у сюжеті. В Ужгороді поряд із драмтеатром під час будівельних робіт перевернувся кран. Впав прямо на проїжджу частину і тільки дивом ніхто не постраждав. Подія сталася у четвер ввечері, а нині робочі ліквідовують наслідки падіння габаритного спецтранспорту. Стріла висотного крану пошкодила кілька ліхтарів та поламала ялинки. На місці працює комісія з міської ради та Держпраці. Монтажом крана баштового займався фізична особа, підприємець Костюк Роман. В нього дозвіл на монтаж баштових кранів наявний, але дозволу на експлуатацію даного крана, який тепер монтується, в нього відсутній. Що стало причиною падіння стріли, наразі невідомо. Працівники Держпраці кажуть, чи були порушення під час роботи, знати не можуть, адже згідно чинного законодавства не мають повноважень провести позапланову перевірку. Представники ж архітектури розповідають, вже вивчили документацію. На будівельні роботи забудовник право мав. Ведеться будівництво, будівельний кран, який от ми бачимо, виставлена сама башта будівельного крану, виставлена відповідно до проєкту організації будівництва. І то, що вийшла така колізія з влаштуванням монтажу стріли, ну це відповідальність берж за все той, хто має право виконувати ці роботи. Сам підрядник у розмові скупий, коротко та ясно. Каже, винайняли субпідрядника. Що там сталося, вочевидь, перенавантаження. Чому сталося це, спеціалісти можуть прокоментувати. Проводився монтаж башового крану. Під час монтажу підрядна організація, яка це виконувала, ну, бачили, що сталося. Тут сталося якесь перенавантаження і була така ситуація, яка сталася. Варто додати, це вже друга незрозуміла ситуація на цьому будівництві. На початку тижня під час будівельних робіт обвалилася стіна сусіднього будинку. Завалили стіну. Так вони суча стіна. Знімав відео Олександр Пересоляк. Він і був очевидь сам події. Активіст каже, спочатку подумав, що будівля просто розвалюється. Це був нереальний грохот. Ми повибігали на вулицю, оскільки таке відчуття було, що зараз завалиться будівля Дельфіну. На вулиці стояв стовп пилі, буквально хвилин 5 нічого не було видно. Потім ми побачили, що частина стіни обвалилася на
дорогу. Якби в цей час перебували люди, то могли б отримати травми. І це так будівельники демонтували стіну будівлі, колишньої СЕС, на місці якої має з'явитися багатоповерхівка. І знову ж таки, як так трапилося, що при падінні стіна вилетіла на проїжджу частину? Відповідь підрядника наступна. Десь меншими клаптами, десь більше, воно знімалася стіна, і от трохи більший клапт от впав на огорожу, і отак сталося. Однак така відповідь не зовсім влаштовує власника сусідньої будови, стіна якої пошкоджена. Вже написав заяву до поліції. Коли ми робили реконструкцію, ми посилили свої стіни, тому що бачили, що в якому вони стані. І теперішніх власників ми попереджали перед початком будівництва, що треба провести експертизу і треба провести дослідження цих стін, які є. Але це їхнє рішення було дотримуватися наших порад або не дотримуватися. Коли вони розбирали, вони обвалили частину загальної стіни. Наразі ж на будівництві працює експерт, в обов'язки якого входить проведення технічного обстеження будівлі як колишньої СЕС, так і тієї, що будується. Варто додати, свого часу громадськість заявляла, що зведення семиповерхового будинку в межах історичного ареалу міста неприпустиме. Зверталася до управління архітектури та ДАБК Ужгородської міськради та отримала відповідь – будівництво відповідало усім нормам. Навчальний рік для школярів початкової ланки села Вільховати, що на Рахівщині, стартував у новій школі. Раніше учні займалися у старій дерев'яній будівлі, а нову школу почали будувати давно, проте цього року Довгобуд перетворився на сучасний загальноосвітній заклад. Чи до вподоби такі умови дітям і вчителям, дивіться у сюжеті. Нова сучасна школа цього навчального року відкрила свої двері для майже 80 учнів початкової ланки у присілку Костелівки Вільховатий. Мені сподобалась нова школа. Гарне приміщення. У нас є нові парти. Звучно. Велике подвір'я, є ігрова кімната, нові парти, нова дошка, нові телевізори. Я тут буду добре вчитися на самі 12-ки. Навчальний заклад такого рівня до вподоби і батькам. Адже раніше діти вчилися у школі, яка розмістилася у старому дерев'яному приміщенні. Подобається нам школа, звісно, що нова технологія, все новеньке. Радісно, що нова школа є, бо у нас була дуже стара школа. Ми задоволені, звісно, нову школу. У нас рідко будують нові. Добрі, гарні умови, гарні світлі класи. 4 класи, наповнюваність яких 20-22 учні, 4 вчителі початкових класів, психолог, вчитель індивідуального навчання та англійської мови. До цього ми працювали в старенькій школі, якій вже було багато років, там ще моя мама колись вчилася. З часом будівля була дерев'яну розібрали, залишилася будівля із блоків. У нас були 2-3 класні переміщення, один для маленького класу, а 2 були, ми навчалися у 2 зміни. Було нам тісно, а зараз ми війшли в такі, як хороми, храм науки справді. Тепер дуже гарні, світлі кімнати є, де діти, навіть подвір'я, яке гарне, велике, діточки мають де пройтися, де фізкультуру провести. Є в нас новий клас, можна діточки погратися. 28 років я пропрацювала у старій школі і, звичайно, умови тут набагато кращі. Навіть хвилююся дуже, тому що дуже приємно працювати. Умови набагато кращі, діткам комфортно. У кожному класі є телевізори. Перший клас отримав мультимедійне обладнання. Викладачі кажуть, працювати в таких умовах – одне задоволення. Перетворити Довгобуд на сучасну школу, обладнану технікою та усіма необхідними засобами для навчання вдалося лише цього року. За сприяння народного депутата України Василя Петьовки школа отримала нові мобільні парти. Облаштування спортивних майданчиків на подвір'ї школи планують завершити ще до кінця цього року. Адміністратору грального закладу, який діяв у Мукачеві, оголошено про підозру в незаконному занятті гральним бізнесом. Про це інформує прес-служба прокуратури області. Встановлено, що підозрювана організувала роботу закладу, який був замаскований під інтернет-клуб, для проведення азартних ігор на комп'ютерних симуляторах. Адміністратор пояснювала гравцям порядок отримання доступу до незаконних азартних ігор та в загальному забезпечувала роботу закладу. Досудове розслідування у цій справі здійснює слідчий відділ СБУ під процесуальним керівництвом прокуратури області.
Ще один автомобіль згорів в Ужгороді. Це Mercedes-Benz, який був припаркований біля будинку на площі Богдана Хмельницького. На момент прибуття рятувальників вогонь уже повністю охопив транспортний засіб, знищено обшивку салону, передню частину машини, частково пошкоджені моторний та багажний відсік. Потерпілих на події не було. У поліції за фактом займання розпочали слідство. Попередня правова кваліфікація – умисне пошкодження майна. Літню жінку, яка спалювала сміття у своєму дворі, врятували іршавські пожежники. Їх викликали сусіди жінки. Вони повідомили, що на подвір'я 89-річної сусідки горить сміття, а її самої поруч із будинком немає. Тому вони занепокоїлися, чи не сталося з нею біди. На місці рятувальники з'ясували, що горить сміття та суха рослинність менш ніж за метр до будинку. Вони зайшли всередину і виявили там власницю, яка вже надихалася димом. Жінка благала про допомогу, адже вийти сама не могла. Стареньку вивели на свіже повітря і передали працівникам швидкої допомоги. За словами жінки, вона підпалила сміття і повернулася в будинок, залишивши багаття без нагляду. Через відкриті двері та вікна кімнати наповнилися димом. За 10 хвилин пожежники погасили вогонь. Згортки з марихуаною та плантацією коноплі виявили поліцейські в селі Лук Рахівського району. Вони провели огляд будинку 47-річного чоловіка, який живе на центральній вулиці села. З комори правоохоронці вилучили 3 згортки із сухою подрібненою речовиною, схожою на марихуану, та листя коноплі, які чоловік висушував на кухонному столі. Також на присадибній ділянці позаду будинку поліцейські знайшли горщики із рослинами коноплі заввишки близько 2 метрів. Вилучення речовини та рослини направили на проведення експертизи. Кримінальне провадження розпочато за зберігання наркотиків без мети збуту. Оригінально оформити шкільну стіну та допомогти учням пізнати історію рідного населеного пункту вирішили вчителі Тур'єри-Миттєвської загальноосвітньої школи. Там на декількох квадратних метрах нанесли усі найвизначніші об'єкти села, і за нею можна дізнатися про минувщину Тур'єри-Мити. Бачили карту і наші журналісти. На учнів Тур'єри-Миттєвської школи після літніх канікул чекав приємний сюрприз. Одну зі стін у навчальному закладі прикрасла карта з зображенням найвизначніших об'єктів, що знаходяться або мають відношення до їхнього села. Є тут і Федір Фекєте, відомий листоноша, є жабка, яка вважається символом Тур'єри-Мит, адже це чи не єдиний населений пункт в Україні, що славиться їхнім приготуванням і споживанням. Є статуя Геракла, яка нині знаходиться в Ужгородському замку, проте відлита на ливарному заводі, який діяв колись у цьому селі. Ну і ще багато інших об'єктів. Ідея такої карти належить місцевому вчителю з фізики Людмилі Воронич. Ми подали заявку на учительський конкурс «Краща профспілка». І виграли цей конкурс, отримали 3,5 тисячі гривень і зробили собі таку мрію. Я ще тоді була голова профспілки. Що якщо ми виграємо цей конкурс, то кошти, які отримуємо, обов'язково втілимо у цю ідею. І нам Бог поміг, ми отримали гроші. Саме на карті зобразити історію села запропонувала вчитель з малювання Ярослава Ганич. Ідея сподобалася всім і її затвердили. Втілити вони попросили нашого земляка Валеру Козуба, який є член спілки художників України. Це було десь 2 місяці тому, вони йому дали завдання, він довго думав, як це реалізувати, і буквально 3 тижні тому він приїхав додому і взявся за цю роботу. Правда, він ще не докінчив, але майже-майже карта вже готова. Лишилося там герб намалювати, ще там одну печатку. Вчителі кажуть, що отримують чимало запитань від учнів про деякі об'єкти, які зображені на карті, адже їхнє покоління вже їх не застало. Там дамб, плотина зображена, діти таки не бачили, і вони питають, що це таке. А є ще багато дуже об'єктів, які ми хочемо зобразити, але це вже друга наша мрія. Учні кажуть, що нова карта їм до вподоби. Думаю, що це справді цікаво, наприклад, дізнатися, чи де які там чи щось шили, чи можливо щось виготовляли, наприклад, про єврейське кладовище. Я лише недавно дізналася, що воно тут є приблизно десь 5 років тому. А навіть недавно робила проект по ньому, бо це дуже справді цікаво. Це не тільки спонукає до закохування знову у своє рідне село, у свої традиції, у свою історію. Це спонукає також наших батьків прививати їм любов до рідного краю, прививати їм любов до наших таких чудових різноманітних образів, чудових історичних постатей. Також усі батьки абсолютно виявили цікавість, виявили захоплення до того, щоб прийти сюди, помилуватися, сфотографувати собі на пам'ять, а також для того, щоб їхні діти вдосконалювали свої знання із історії рідного краю.
Такі підходи до навчання – запорука успіху як вчителя, так і самого учня. Адже одним з найголовніших підходів у навчальному процесі є зацікавлення школяра, з чим педагоги Турі Реметівської ЗОШ поралися бездоганно. Такими були основні новини 7 вересня, а вже завтра розповідатимемо про таке. Сміття із села Ключурки, попри обіцянки, так і не вивозять. Грибний сезон на Закарпаття ще не розпочався, чекаємо дощів. Цим завершуємо. Залишайтеся з нами. На все добре.